Динозаври стали улюбленцями мільйонів дітей та дорослих. Їхні зображення можна зустріти де завгодно – від гербів до макаронних виробів. Про них створюють пісні та меми. При цьому динозаври в науці і динозаври в масовій культурі – це немов різні істоти в паралельних світах, хоч і схожі один на одного. У новому випуску УОЗ ми разом із палеонтологом, доктором біологічних наук Леонідом Горобцем розглянемо поширені міфи та стереотипи про динозаврів. Ви дізнаєтеся, чи справді тиранозавр був предком курки, чи існував динозавр колібрі, та чи міг стегозавр думати задом? У пустелі лежить цілісінький скелет доісторичного монстра, а довкола працюють пензликами люди в шортах та панамках. Так зазвичай нам показують розкопки рештків динозаврів. Часом буває і так, але зазвичай реальність інакша. Розкопки відбуваються в різних куточках планети, навіть в Антарктиді. Подекуди стають в нагоді пензлики, але частіше – геологічні молотки. А інколи доводиться підключати динаміт. Окрема тема – повнота комплектації скелету. Знайти його частину – це вже удача для дослідників. Зазвичай їм доводиться вивчати фрагменти окремих кісток, і тому на уточнення зовнішнього вигляду динозаврів може знадобитись робота багатьох поколінь. Ну і про всяк випадок зазначимо, що динозаврів копають не археологи, а палеонтологи. Брак цілих скелетів народив ще один стереотип – динозаври були велетнями. Кістки тазу динозаврів зберігаються у викопному стані порівняно часто. У 1842 році біолог Річард Оуен дослідив тазові кістки доісторичних рептилій. Зауваживши їхню масивну конструкцію, вчений зробив висновок – тварини були чималенькими. Оуен вигадав для них нове слово – динозавр, тобто жахливий ящер. І динозавр такий – «Ей, шановний, у мене просто кістка широка». З тих пір походить уявлення, що справжній, так би мовити, канонічний динозавр має бути великим. Персонажі парку юрського періоду зазнали чималого клопоту із велоцирапторами, які убили щонайменше трьох людей. Попри те, що Стівен Спілберг хизується науковою достовірністю стрічки, велоцирапторів збільшили в 2,5 рази, а від справжніх можна було б дубцем відбитися. За розмірами динозаври були різні – від гігантів до тварин завбільшки із ворону. Втім, із найменшими також варто бути обачним. У березні 2020-го сайти новин та соцмережі обійшла звістка про знайдені рештки динозавра розміром з колібрі. Новий вид назвали окулодентавіс, тобто око зубоптах. Художники за допомогою вчених відтворили політ око зубоптаха поміж стародавніх лісів. За декілька місяців виявилось, що то був не динозавр, а крихітна ящірка, яка за аеродинамічними властивостями ближче до хом'яка, ніж до птаха. Іншими словами, літати може, але лише один раз. Про це прикре уточнення також написали, але значно менше, ніж про динозавра колібрі спочатку. Історія окулодентавіса, як найменшого динозавра, досі трапляється в мережі, навіть на цілком поважних ресурсах. Дехто може зауважити, що сучасні колібрі також динозаври. Чи це дійсно так? Гіпотеза про птахів як нащадків динозаврів виникла ще всередині 19 століття, проте більше сотні років залишалась на периферії науки. Та вчені дедалі частіше задавалися питанням, а може і справді? До межі 20-21 століть переважна більшість фахівців визнала, дійсно, птахи є нащадками динозаврів. Водночас у другій половині 20 століття в біологічній систематиці почав переважати так званий кладистичний метод. Згідно з таким підходом, предків і нащадків слід об'єднувати в одну групу і назвати одним словом. Відповідно, об'єднали динозаврів та їхніх нащадків – птахів. Разом назвали динозаврами. Можна було б обрати інше слово, наприклад, птахи, або й взагалі вигадати нову назву, щоб охопити всю групу, скажімо, диноголуб. Отже, правдою є те, що динозаври і птахи належать до однієї групи. Однак твердження «птахи є динозаврами» є умовністю, результатом вибору терміну. Якби вибір був іншим, то динозаври були б птахами. На цьому запитання, що є динозавром, не вичерпано. Вчені доволі точно окреслили межі еволюційної гілки, яку називають динозаврами.
Їхня головна характерна риса – особливе положення кінцівок відносно тулуба. Якби воно було таким, як у всіх рептилій, то диплодок виглядав би приблизно так, як на картині художника Генріха Хардера. Інша важлива ознака динозаврів – великий отвір в черепі перед очима. Плюс низка дрібніших, але добре помітних фахівцю рис, що дозволяють відрізнити динозаврів від інших рептилій. А от у масовій культурі категорія «динозаври» набагато ширша, ніж у науці. У фільмах до них записують звірозубих ящерів, птерозаврів, плезіозаврів та багатьох інших рептилій мезозойської ери, а часом більш ранньої – палеозойської. Деякі люди навіть вважають, що динозавр – це той, хто пам'ятає, що таке флопі-дискета. Водночас є парадокс. Розмаїття динозаврів у масовій уяві невелике. Зазвичай воно обмежене тиранозавром, трицератопсом, стегозавром і якимсь великим завром, схожим на диплодока. Багато хто переконаний, що всі ці тварини жили в один час, ворогували один з одним, аж поки всі разом не згинули від метеориту. У мережі можна знайти малюнки поєдинку тиранозавра зі стегозавром. Насправді це мешканці різних геологічних періодів. Їх розділяє прірва в більш ніж 70 мільйонів років. На лінії часу тиранозавр ближче до нас, ніж до стегозавра. Про кожного з названих динозаврів скажемо дещо окремо. Тиранозавр є найпопулярнішим динозавром. Таким популярним, що Спілберг вдався до відомої маніпуляції, зробив його символом парку юрського періоду. Хоч добре знав, що тиранозаври з'явились наприкінці крейдяного періоду, через 77 мільйонів років після завершення юрського. Згадаємо, що в доробку режисера є фільми про Індіану Джонса. Там теж вистачає фірмової наукової достовірності Спілберга. Щоправда, в історії планети тиранозаври непримітні. Проіснували якихось 2 мільйони років, поширені лише в деяких регіонах Північної Америки. Були велетенськими, але не найбільшими хижаками. По довжині та масі спінозаври випереджали тиранозаврів, а гігантозаври щонайменше були з ними на рівних. У тиранозаврів навіть не було ефектних рогів чи прикрашеного шипами хвоста. Із усіх примітних ознак лише куті передні кінцівки, що надихають творців карикатур. Справжня зірка популярності динозаврів зійшла через 66 мільйонів років після їхнього вимирання. Вони увійшли в сучасну культуру в усіх проявах – від колекційних фігурок, персонажів книг та фільмів до зображень на підгузках. Попросіть знайомих уявити динозавра, і більшість згадає перш за все його. Асоціація «динозавр – це тиранозавр» міцно укоренилась у нашій свідомості. Коли стало відомо, що птахи є еволюційним продовженням динозаврів, хтось собі вирішив: о, виходить, птах – праонук тиранозавра. Насправді тиранозаври не залишили по собі нащадків. Як то кажуть, жили для себе. Ранні етапи еволюції птахів наразі відомі лише в загальних рисах. Найближчого спільного предка всіх птахів ще не знайшли. Проте можна впевнено стверджувати, що птахи значно ближчі до дромеозаврів та троодонтів. До того ж, птахи з'явилися раніше, ніж тиранозаври. А от секрет популярності іншої зірки – стегозавра – більш зрозумілий. Майже повний його скелет описали ще у 1877-му, коли про динозаврів знали мало і кожна знахідка була за дивину. Масивні гребені та шипи на хвості привертають увагу куди більше, ніж ручки-цурпалки тиранозаврів. До речі, на відміну від тиранозаврів, ці тварини дійсно жили за часів юрського періоду на територіях, де нині Північна Америка та Західна Європа. Розкрутці стегозавра сприяли його поява в романі Конан Дойля «Загублений світ» та фільмі про Кінг-Конга. Довкола кожної зірки є чутки, і стегозавр не виняток. Особливо полюбляють пліткувати про його мізки. Головний мозок у нього дійсно був невеликий – 70 грамів, тобто як у мопса. І це при загальній масі тіла понад 1,5 тонни, як бегемот. За співвідношенням цих двох цифр, стегозаври посідають останнє місце серед тварин. Звісно, від них годі очікувати високих розумових показників. Та чи це привід насміхатись? Зауважте, стегозаври існували на планеті 10 мільйонів років, тобто у 5 разів довше, ніж тиранозаври. Тож хто після цього дурний? А ще багато кажуть про так званий другий мозок стегозаврів. Мовляв, їхній спинний мозок у тазовій області мав розширення – більше за об'ємом, ніж мозок у голові. Доволі часто цю версію доповнюють і спотворюють, заявляючи, що стегозавр думав дупцею.
Розширення справді існувало, але навряд чи там були нервові клітини. Вчені припускають, що простір заповнювало так зване глікогенове тіло, яке також мають сучасні птахи. Його функція досі не зрозуміла, але очевидно, що це не другий мозок. 3 циратопси були сучасниками тиранозаврів, проживали на одній території і, можна припустити, потерпали від таких сусідів. Ймовірно, при нагоді тиранозаври нападали на трицератопсів, особливо молодих, а ті захищались як могли. Документальних кадрів мезозойської ери не збереглось, а за скелетом важко відновити подробиці протистояння. Епічні бійки, що їх зображують в книгах та фільмах, є перш за все здогадками митців. Ще одна неточність: якщо зображено декілька трицератопсів, то вони схожі один на одного, як бройлери на птахофабриці. Насправді ми знаємо 2 їх види, і навіть в межах одного виду трицератопси відрізнялися формою і довжиною рогів, а можливо, ще й кольором. Вперше динозаври з'являються на екрані в 1914 році у мультфільмі «Динозавр Герті». Головна героїня – представниця групи «Завропод» – велетенських чотириногих ящерів з довгою шиєю. Точно вид встановити неможливо, та й це не суттєво. На сьогодні відомо більш ніж 150 видів завропод, але їх мало хто розрізняє, окрім фахівців та палких шанувальників динозаврів. У масову культуру вони увійшли всі разом, як щось єдине. Головною особливістю завропод є розміри – це найбільші тварини, що жили на суходолі. Втім, їхні максимальні розміри невідомі. Згадаймо, що цілі скелети знаходять зрідка. Вчені змушені вдаватися до розрахунків, щоб встановити прижиттєві розміри рекордсменів. Це складне завдання, як із вигляду кількох пазлів зрозуміти, яка була картинка в цілому. Наприклад, від пуертозавра, одного з претендентів на звання чемпіона, збереглося 4 хребці. Відповідно, результат розрахунків неточний – від 30 до 40 метрів у довжину. Десь такими ж були суперзавр, брухаткайозавр та аргентозавр. Точні їхні розміри відомі лише упорядникам дитячих книг. Палеонтологи ще шукають відповідь. Почитати сьогодні радимо книгу британського палеонтолога Майкла Бентона «Динозаври. Новий погляд». Пишіть у коментарях про свої улюблені книжки та фільми, присвячені динозаврам. Нехай вони й не точні з наукової точки зору. І наостанок згадаймо мрію багатьох – воскресіння динозаврів. І хоч птахи також динозаври, поради «подивіться на голубів» не задовольняють. Хочеться справжніх-справжніх динозаврів, а якщо говорити відверто, таких, яких звикли бачити на малюнках. Чи можливо повернути до життя саме ті види, що жили в мезозойську еру? Однозначно ні. Теоретично цього можна було б досягти шляхом клонування, але для цього необхідне ДНК стародавніх видів. Мезозойська ера завершилася 66 мільйонів років тому. Шанси, що десь збереглася така давня ДНК, майже рівні нулю. Пропозиція творців парку юрського періоду нереалістична, адже ДНК не зберігається в бурштині. Методами генетичної інженерії можна із птаха зробити монстра, який відповідає стереотипним уявленням про динозавра, продовжити хвіст, відростити зуби тощо. Але потім доведеться викликати відьмака. Ось тільки навіщо витрачати ресурси і час на реалізацію даного проєкту? Лише для того, щоб хтось зміг сказати «Оце так!». Але динозаври – не єдине диво природи. На планеті бігає, стрибає, плазує, повзає і літає безліч неймовірних істот. Варто лише придивитись. А зараз дякуємо тим, хто підтримує нас особливо активно. Це Ілля Майер, Вадим Макаренко, Андрій Скоропад, Андрій Байса, Марія Матвійчук, Олександр Почкун, Михайло Петров, Владислав Водяницький-Захватов, Дмитро Іщенко, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Тетяна Кіяшко, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький.